Друзі, вітаю. Це Андрій Дрозда. Сьогодні ми з вами оглядаємо карту бойових дій. Ситуація на полі бою станом на 2 жовтня, на середу в Україні. Адже росіяни скинули мегабомбу на Вовчанське. Це їхня відповідь на провальний штурм агрегатного заводу, який завершився для ворога втратою цілої роти штурмовиків. Біля Покровська окупанти розстріляли 16 українських військовополонених, і це найбільший такий злочин за час повномасштабної війни. Ну, а оборона Вугледара, на жаль, завершена. Збройні сили України відступили із міста, росіяни ж його окупували, і цей відхід для українських військ був дуже складним і зі значними втратами. Лунає і обґрунтована критика на адресу командування. Ми сьогодні будемо у цій ситуації розбиратися. На початку нашого огляду, нагадую, дуже важливими є коментарі, різноманітні реакції на наші відео. Навіть якщо новини негативні, поставте, будь ласка, вподобайку під відео. Це важливо для того, аби наша аудиторія збільшувалася на YouTube. Ну і важливо підписуватись на канал. Навіть якщо ви підписані, можете підписатися ще раз під час перегляду нашого огляду. Це для YouTube теж важливий сигнал, алгоритм, який показує, що такий контент вам цікавий і будуть його пропонувати як найбільшій кількості глядачів. Далі, власне кажучи, маємо важливе оголошення про збір. Ми вчора почали збір, і я коротенько нагадую, що ми збираємо на авто для військових 1-го артилерійського дивізіону 47-ї окремої артилерійської бригади, яка діє на північно-східному напрямку. Це Сумщина, Курщина. І там наша артилерія підтримує дії наших військових штурмовиків, піхотинців, які, власне, якраз ворога і стримують, і ведуть наступальні дії на напрямку якраз Суми, Курська, Суджа. Зі зміною погодних умов, звичайно, повнопривідні авто – це особлива цінність. І от таке авто потрібно придбати для наших військових 47-ї бригади. Ми вчора зібрали понад 20% необхідної суми. Дуже-дуже сподіваємось закрити цей збір цього тижня. Тож, будь ласка, сьогодні так само долучайтеся до цього збору. Донатьте, і є у нас QR-код, який вам допоможе це зробити. Ось можна перейти за цим QR-кодом на адресу, яку ми щойно бачили на екрані нашого фонду fund24tv.ua, і долучитися до цього збору. Наші військові, я особисто вам дуже вдячний, дорогі глядачі. Ми, нагадаю, збираємо лише, от закриваємо такі збори силами лише аудиторії карти бойових дій, тому це особливо цінно і особливо вам за це подяка. Далі рухаємося якраз на Курщину. Сьогодні коротенько про цей напрямок. Отже, у нас, в принципі, за останні тижні стає зрозумілим, що ситуація динамічно нікуди не рухається. Росіяни до 1 жовтня, як це було їм наказано, не змогли Курщину відбити. Українські війська продовжили свої наступальні дії, зокрема в Глушківському районі. Однак фланговий удар от росіянам фактично в бік Глушкового наступальні дії вони не завершилися виходом на Глушкове і виходом на ріку Сейм, що, очевидно, входило у плани нашого командування, однак до кінця зреалізувати цей задум не вдалося. Ну, оскільки важливими є резерви і сили, які наступають, і сили, які протидіють. Як то кажуть, це вулиця з двостороннім рухом, тут нічого у вакуумі не відбувається. Ну, а тим часом росіяни пробують покращити своє становище в районі Снагості Любимівки. От на Діпстейті з'явилося оновлення стосовно села Обухівка. От в цьому районі біля ріки Снагость, біля Любимівки, от вдалося росіянам просунутися дещо, і Обухівка опинилася під їхнім контролем. Це сталося насправді трохи раніше, але от у зведеннях Діпстейту з'явилася ця зміна буквально от до сьогодні. Буквально сьогодні. Но, однак, якихось динамічних таких просувань, проривів на Курщині не відбувається. Йде позиційна боротьба, боротьба за висоти, за
населені пункти, окремі постійні бої. От як описує ситуацію на Курщині Том Купер, австрійський оглядач. У нього вийшов новий огляд українських подій, українсько-російської війни, чи навпаки, російсько-української. І от тут стосовно Курська міститься така інформація. 28-29 вересня війська ВДВ Росії, що перебувають навколо меншого виступу із західного боку в районі Глушкового, провели декілька контратак на Веселе, але втратили кілька своїх бойових машин десанту і відступили. Ми про ці події напередодні розповідали. Так, це була спроба контратакувати ворога в районі Веселого. Ну і бачимо, що Веселе тут знову ж таки зараз є під контролем, принаймні це так зображено на карті Діпстейту, під контролем російських військ. Тобто фактично навколо сіра зона, але за Веселе йдуть бої і його не зображають якраз автори проекту Діпстейту. Стейт як населений пункт під контролем українських військ. Отже, Купер описує ситуацію так, що з втратами російські сили ВДВ наступали, контратакували біля Веселого. На схід від Коренєвого, це вже ділянка північніше, на північний схід, от район, зокрема, ось цей на карті, Ольгівка-Коренєве. На схід від Коренєвого Збройні сили України і далі покращують свої позиції на пагорбах між Крем'яним, Шептухівкою, Каучуком. Звідси легше підривати все, що росіяни намагаються передати залишкам 810-ї бригади морської піхоти, оточеної в районі Крем'яного. Це оточення і далі, в принципі, зберігається на карті від Діпстейту, хоча яка там реальна ситуація, зараз складно сказати. Ну, а зі східного боку з'явилися відео, що підтверджують контроль Збройних сил України над Камишівкою. Дуже дивно в лапках, з іронією пише Купер, враховуючи, що Збройні сили України вже щонайменше 4 тижні контролюють дорогу на Льгов і на захід від села і пагорби на схід від нього. Отже, в принципі, ситуація для нас зрозуміла по Курській області. І тут якихось змін і зрушень суттєвих немає. Йде боротьба за контроль над цими районами. Далі ж рухаємося до Вовчанська. У Вовчанську окупанти пробували, як ми знаємо, останніми днями контратакувати в районі агрегатного заводу. Він позначений синім кольором на карті. Його взяли під контроль минулого тижня українські військові, українські сили. Росіяни спробували провести штурм на МТЛБ, на бронемашинах. Все це закінчилося для них повним крахом. Втратили більше 10 таких машин і велику кількість штурмових груп. Українські джерела заявляють, що вбитими росіяни втратили цілу сотню своїх піхотинців, своїх штурмовиків. Ну і, зрештою, були і фото цих розбитих машин, де просто гори тіл вбитих росіян навколо валялися. Тому можемо такій інформації загалом довіряти. Що сталося далі? Почалося нещадне бомбардування того району Вовчанська, який якраз біля ріки Вовча зосереджений. І тут якраз бомби ці кидали і на агрегатний завод, і на багатоповерхівки поруч із ним. Серед цих бомб була якась надзвичайно потужна бомба. Самі росіяни стверджують, що скинули вони на Вовчанськ термобаричну бомбу ОДАП-9000, яку вони самі називають Кузькіна мать, вакуумна бомба, найпотужніший неядерний боєприпас у світі, еквівалент, значить, вибуху становить 44 тисячі кілограм тротилу. Ну, справді, вибух надзвичайно вражаючий, скажімо так, потужний, як би висловився наш президент. Вибух тут без жартів абсолютно. Очевидно, що дія цього боєприпасу абсолютно нищівна і вибухова хвиля дуже сильна, яка накриває велику дистанцію, велику відстань. Але чи справді це саме ОДАП-9000 ведеться полеміка, ведуться дебати між різними експертами. Хтось каже, що це термобарична бомба ОДАП-1500, все ж таки меншої ваги і меншого масштабу ураження. Але поза тим ми розуміємо, що бомба була надзвичайно руйнівною і ось у такий спосіб, коли не вдається діяти, скажімо так, успішно на землі пішими, піхотними штурмами, перепрошую, механізованими штурмами, коли програють позиції окупанти і відступають, вони починають задіювати активну авіацію і скидати
навіть такі надзвичайно страшні боєприпаси на українські міста. Вовчанськ тут, очевидно, це вже місто, яке зруйноване дощенту такими бомбардуваннями. І ну, треба буде відбудовувати місто з нуля колись у майбутньому, коли війна закінчиться. І якраз далі рухаємося ми від Вовчанська до Сватового по Слобожанщині на південь. Тут у нас найбільшу нашу увагу загалом привертає виступ російських військ в районі Кругляківки, Колісниківки, Сенькового. Виступ біля села Піщане, який окупанти формували багато місяців, і зрештою вже близько дуже вони опинилися до ріки Оскіл, куди так прагнуть прорватися, і ми останнім часом постійно згадуємо про цей виступ. Тут зачитаємо якраз оцінку Тома Купера стосовно цієї ситуації, яка склалася. Значить, Купер дивується, чому українське командування не зорганізувало тут контрударів із флангів по російському угрупуванню. І ми справді бачимо виступ, який вразливий, потенційно вразливий із флангів в районі Табаєвки, в районі Берестового, Піщаного. Потенційно можна було би зосередити підрозділи, формування, які могли б завдати раптових флангових ударів і відсікти вороже угрупування, яке так прагне прорватися до Осколу. Мається на увазі, ну, щось подібне до того, що ми тут щойно намалювали. Але росіяни далі штурмують Кругляківку, і Купер пише, що 115-та бригада поки тримається абсолютно героїчно, але незрозуміло, чому Збройні сили України і тут, і в кількох інших секторах не контратакують у фланг росіян. Звичайно, проникнувши у Піщани, росіяни забезпечили собі висоти на північ від цього села, але це не означає, що по них неможливо вдарити із підконтрольних Збройним силам України висот з південного боку. І все ж Збройні сили України просто сюди не йдуть, лише утримують позиції. Так само, як і в багатьох інших випадках. Принаймні, складається враження, що тільки дві бригади ЗСУ, які проводять регулярні тактичні контратаки, це третя окрема штурмова і 47-ма окрема механізована бригада «Магура», так звана. Якщо це намагаються робити інші підрозділи, то результати, як правило, сумні. Лобові контратаки не приносять результатів, а лише втрати. А генерали так позбуваються в лапках неприємних підлеглих. Ну, цілком обґрунтовані застереження і претензії Купера, цілком зрозуміле його подивування, чому не відбувається тут такої контратакувальної операції, яка могла би потенційно дійсно відрізати ось цей виступ ворожий і стабілізувати ситуацію біля переправи через Оскіл. Про ці, в принципі, плани, такі наміри, які не втілюються, чомусь озвучували ці ідеї, скажімо так, і інші українські і оглядачі військові, і військові навіть офіцери, той же начальник штабу Азову майор Кротевич раніше у своїх інтерв'ю говорив, що чомусь наші генерали не здатні проводити ось такі операції навіть за підручниками, удари у фланг, хоча це просто таки азбука війни. І от наше паркетне командування, всілякі ОСУВи, ОТУВи вже не раз показували свою недієздатність, некваліфікованість, невміння проводити ось такі операції. Ні, впираються лоб у лоб з росіянами, починають бодатися там, де у ворога є у кілька крат перевага і в живій силі, і в техніці. І ясно, що це ні до чого доброго не призводить. Так, росіяни кількістю, масою воювати, звичайно, що вміють. Це якраз ситуація по Осколу, по Слобожанщині. Далі переносимось за Сіверський Донець, за Лиман на південь, в район Сіверська. Тут у нас з'явилося повідомлення від російського Міноборони, так званого, про те, що вони зуміли окупувати населений пункт Верхньокам'янське. На мапі Діпстейт, як ми бачимо, нічого не натякає на таку зміну, але ми звертаємо увагу на це вороже повідомлення. Верхньокам'янське – це ось у нас населений пункт.
Ми бачимо, що тут є зелена зона, яку раніше відбили наші військові в ході контрударів. І, ну, загалом зона контролю українських військ. Тут же через Верхньокам'янське і дорога пролягає у бік Сіверська. Так, перепрошую, це треба забрати у нас і зробити інакше. Дорога пролягає в бік Сіверська, і насправді це доволі короткий шлях на Сіверськ, найкоротший від лінії фронту. От і не дивно, що через Верхньокам'янське окупанти прагнуть на Сіверськ прориватися. Таких спроб було вже багато. Але от сьогодні написали вони про те, що звільнили вони освободілі, так? Тобто окупували цей населений пункт. Що там насправді відбувається, спробуємо з'ясувати найближчими днями і мати відповідно вже інформацію з нашого боку, бо поки що це виглядає на таку голослівну заяву з боку ворога. Далі рухаємося у бік Часового Яру і Торецька, і саме про Торецьк поговоримо. Тут у нас змін якихось не відбулося за останню добу по карті, по мапі Deep State, але бої точаться в Торецьку, росіяни намагаються прорватися по вулиці Центральній, перебувають вони на східних околицях міста. Якихось значних просувань тут немає, тобто бачимо, що ворог переніс свої зусилля на Покровський напрямок, на Вугледар. Там акценти ворожих атак були зміщені за останні тижні. У Торецьку, в Нью-Йорку теж точаться активні бойові дії, але тут стримують ворога українські захисники і не дають за останній час ворогу тут розгулятися і отримати досягти якихось темпів просування. Так, бачимо, що принаймні у центрі Торецька є така сіра зона частково, за яку йдуть бої, але значна частина і більша частина Торецька безумовно перебуває під контролем українських військ. Тобто за Торецьк йдуть буквально міські бої. Це те, чого не було в Вугледарі. Бо з Вугледара українські війська виходили. Буквально тривало виведення за останній тиждень наших підрозділів. Якоїсь битви за Вугледар не вийшло, але ми зараз про це поговоримо детальніше. Стосовно Покровська, поруч у нас напрямок на Покровськ, цей виступ на Покровськ, який виділяється на карті великий виступ. Що можна сказати про ситуацію біля Покровська? Після захоплення частини Гродівки, Красного Яру, Новогродівки, якесь суттєве просування в бік Покровська не спостерігаємо ми. Більше, звичайно, активності відбувається на тому лівому фланзі російського наступу, на півдні, в районі Селидового, Цукуреного і далі туди до Невельського. Стосовно Селидового, то наміри росіян зрозумілі. Вони усвідомили, що не можуть взяти місто фронтальними, лобовими атаками. Намагаються його обійти з двох боків. Зараз зусилля їхні сконцентровані, зокрема, на Цукуреному. Це населений пункт південніше Селидового. І тут ситуація погіршилася останнім часом. Ось ми тут, власне, звернемо увагу на цей район. Його так позначимо червоним кольором. Дуже важка ситуація в Цукуреному. Як пише Богдан Мирошник, військовий оглядач, ворог продовжує сильні накати і штурми, масові такі штурми піхотні на районі Цукуреного і на саме село. Мають там певні успіхи. Основна задача окупантів – просування вздовж залізниці на Вишневе і на західній околиці Селидового, щоб перерізати два з трьох автошляхів, які ведуть до міста і залишаються під контролем. Ще один шлях – головний траса Селидове-Покровськ. Ворог намагатиметься перерізати просування від Новогродівки і від Маринівки цей шлях. Є запасні шляхи, обхід з Лисівки з південного заходу. Це поки ворога не виходить, ту ділянку наші військові тримають міцно. Отже, йде зараз боротьба за логістичні шляхи, за автошляхи, аби Селидове максимально обрізати, відрізати від основних українських сил і вже штурмувати його із кількох боків, з кількох флангів. Отже, зараз тут основні такі зусилля ворога сконцентровані. Що стосується району якраз ближче до Покровська, то звідси у нас, на жаль, надійшли трагічні новини із населених пунктів Миколаївка-Красний Яр. Саме тут стався масштабний
великий такий розстріл українських військовополонених. Ось ці населені пункти, які ми позначили, там поруч між ними розташована лісосмуга, лісопосадка. І з'явилися кадри, які ми не можемо показати в нашому огляді. Це кадри з дрона, нічна зйомка, якраз із тепловізійною камерою, де видно, що росіяни взяли у полон відразу 16 українських військовополонених, військових, які там тримали позиції. Вивели цих військових на відкриту місцевість, вишикували їх шеренгою і далі відкрили вогонь у спину із автоматичної стрілецької зброї, просто вчинили розстріл, абсолютно відвертий, неприхований. Тих, хто вижив після от перших тих пострілів, просто добивали автоматними чергами. Виглядало це все жахливо і звучить навіть опис жахливо, не те, що дивитися на це відео. Я не рекомендую це відео дивитися вам, ну, хіба що ви хочете бути свідками, знову ж таки, цих російських злочинів, то я думаю, що можете знайти легко ці відео в українських телеграм-каналах. І в Дениса Казанського я бачив, в інших популярних авторів це відео є поширене. В Офісі Генпрокурора України відреагували, власне, якраз називають місцевість, де це сталося, в дописі Андрія Костіна, генпрокурора, у соцмережах. І є заява від наших правоохоронних органів про відкрите кримінальне провадження, про слідство, яке ведеться, і документування цього випадку страти українських військовополонених. Мені мало що є до цього додати, тому що, на жаль, російські ці злочини, абсолютно нелюдські і варварські, стають дуже частими, поширеними. Явно, абсолютно ворог не приховує того, чим він займається на лінії фронту. Напевно, намагаються вони в такий спосіб психологічно тиснути на українських військових, на українських оборонців. Буде зворотня реакція. Я впевнений, що в найближчі дні і тижні українські військові там, де це буде можливо, будуть мститися ворогу. Ніхто це на відео фіксувати не буде, звісно ж таки. Тому росіяни мали би задуматися над тим, що може з ними завтра статися на полі бою, коли вони вже самі опиняться у ролі військовополонених. Ну, але там, очевидно, нема чим думати. Є лише звіряча жага катувати, вбивати і знущатися. Ну, от і коли починають до них ставитися так, то росіяни щиро обурюються, дивуються, а нас за що, як то кажуть. І в тому, в тій ситуації, яка була описана якраз і знята на відео, страти військовослужбовців наших, військовополонених, на Покровському напрямку, виникають питання до самого цього епізоду лише такі, чому і з яких причин 16 наших військовослужбовців, оборонців здалися в полон у цьому якраз випадку, у цій ситуації. Чи у них закінчився боєкомплект, чи вони були, скажімо так, деморалізовані і не вели оборонних дій. Бо насправді позицію там у лісопосадці може теоретично, не тільки теоретично, але й практично, ми це знаємо від наших військових, може тримати і менша кількість оборонців. Так, у цьому випадку ми бачимо доволі таки серйозну, не масову, але велику кількість військовослужбовців, які здаються в полон. На це має бути причина. Я думаю, командування цього сектору оборони мало би проаналізувати саму ситуацію, чому так відбулося, які були передумови цієї здачі в полон і що призвело до, зрештою, цієї трагедії. Це у нас така от ситуація, такі новини по Покровському напрямку. Ну і закінчуємо наш сьогодні, насправді, не дуже невеселий, оптимістичний, м'яко кажучи, огляд ситуацію по Вугледару. Ви самі все бачите, тут уже фактично закрилася ця кишеня по Вугледару, вже росіяни окупували повністю місто. Якраз ця заштрихована зона вказує на останні зміни, які на карті від Діпстейту з'явилися. І офіційно сьогодні з'явилася позиція командування ОСУВ «Хортиця», нашого східного командування, східного напрямку, які наші, значить, командири-офіцери заявили таке. Зазнавши чисельних втрат внаслідок тривалих боїв, противник не полишив спроб захопити Вугледар. Я вас прошу просто задуматися навіть над цим реченням. Тобто росіяни зазнавали чисельних втрат, але не полишали спроб захопити Вугледар. Ну, це справді так. Якщо ми візьмемо півторарічний термін, скажімо так, дистанцію таку часову,
то дійсно шалені втрати були ворога, але поза тим противник перегруповувався, підтягував резерви і готувався до нових операцій наступальних. Вугледар завдання стояло взяти постійно окупантів. В намаганні за будь-яку ціну взяти місто під контроль, противник зумів спрямувати свої резерви для проведення флангових ударів, які виснажили оборону підрозділів Збройних сил України. В результаті дій противника виникла загроза оточення міста. Вищим командуванням наданий дозвіл на здійснення маневру по виведенню підрозділів з Вугледару з метою збереження особового складу і бойової техніки, зайняття положення для ведення подальших дій. Отже, наше командування визнає офіційно, що війська з Вугледару виведені або значною мірою виведені. Я не знаю, насправді, де зараз ведуться бої, на яких рубежах. Очевидно, йде мова про всі північні околиці Вугледара, ці лісопосадки, які тут розташовані, ми їх бачимо, проглядаємо. Це дорога от на Богоявленку. І якраз шляхи відходу із Вугледара, які, очевидно, ще обороняють певні підрозділи 72-ї бригади та інших наших військових. Однак цей вихід відбувався ще з минулого тижня. Ми так відверто про це не говорили, оскільки це могло зашкодити нашим військовим. Але ну, наказ про відхід він з'явився значно раніше, ніж цього тижня. І відхід цей не можна сказати, що був вчасним. Він насправді був запізнілим і відбувався дуже і дуже важко. Ми вчора зачитували просто пряму мову військового 72-ї бригади чорних запорожців, яка героїчно боронила Вугледар, в яких умовах цей відхід відбувався. Невеличкими групами по 10 людей, часто із настанням темряви, але у ворога теж є тепловізійні засоби і дрони, які відстежують такі пересування. І з кожної такої групи далеко не всі виходили цілими і неушкодженими, і живими із Вугледара. Було по цьому шляху відступу дуже багато втрат. Часто це було 5-6 людей із групи, які гинули по ходу або були важко поранені. Їх було тяжко навіть вивезти звідти, тому що жодна техніка не доходила до Вугледара, буквально не могла доїхати, тому що її атакували і обстрілювали на відкритій місцевості. Отже, той же, говорить снайпер Станіслав Бунятов, айдарівець, в зовсім інших тонах описує картину навколо Вугледара, ніж це робить командування у Сувхорти. Це пише наш військовий таке. Вугледар – місто, за яке боролися ми всі. Місто, за яке поклали життя хлопці з різних підрозділів. Місто, де я зустрів війну зі зброєю. Я впевнено казав, що треба бути повним довбодятлом, щоб допустити оточення наших хлопців. Але хтось таки знайшовся. Дотримались до того, що бійцям довелося виходити з боями під ударними дронами, малими групами, залишаючи поранених на розстріл ворогу. Безвісти зниклий у клітинці навпроти прізвища мого знайомого 72-ї ОМБР. Ось такий допис від нашого військового. Ну, тяжкий допис, насправді. І з нього стає багато чого зрозуміло, насправді. Так, сьогодні і вчора з'явилися вже кадри того, як росіяни там лазять по Вугледару, свої прапори піднімають над розбитими будівлями. Різноманітні, ось як виглядає потрощене і спалене місто. І ось, власне, росіяни, які там розвішують свої ганчірки на будинках, які все ще стоять у Вугледарі, але, звичайно, вони зруйновані, ці будинки всередині спалені дощанту. І Вугледар можна використовувати виключно як військовий табір такий польовий, як укріплення. Що ворог і буде робити, там вони будуть накопичувати свої резерви, будуть намагатися звідти розгортати свої наступальні дії північніше по напрямку на Курахове, намагаючись атакувати вже наступні українські рубежі. Тому ті оцінки, які часом лунають у різних там аналітичних порталах, каналах, той же ІСВ пише про те, що Вугледар не має там якогось ключового значення, насправді до них треба ставитися критично, тому що не даремно Вугледар так довго українська армія відчайдушно тримала в обороні, обороняла, оскільки далі нічого немає за Вугледаром. Далі степи, далі є вже висоти кілометрів за 15-20 від Вугледара. Це район, зокрема, Зеленівки, Сухі Вали, Успенівка. Ось тут є гряда висот.
тягнеться фактично ще певні пагорби висоти до Богоявленки, але невідомо, чи можна тут вибудувати міцну і стійку лінію оборони. Отже, очевидно, це буде перший рубіж оборони Богоявленка. Окупанти будуть сунути сюди, атакувати широким доволі фронтом від Водяного, від Вугледара, намагаючись пробитися далі, північніше, і потенційно от вийти вже на Курахове. Це не станеться, звичайно, за тиждень, за два. Ворогу на це можуть піти місяці, аби здійснити цю задачу. Але втрата Вугледара, звичайно, нічого доброго не віщує для нашої оборони у цьому районі. І потенційно ситуація виглядає доволі таки негативно і песимістично. Тому ці всі спроби заспокоїти, погладити всіх по голівці, сказати, ну нічого страшного, ну слухайте, обороняли два роки Вугледар, коли все закінчується. Закінчилося, насправді, в Вугледарі 72-га бригада зараз. Вони буквально з величезними втратами ця бригада звідти вийшла. Бригада героїчна, яка відбивала дуже довго ворожі штурми і дійсно завдавала ворогу колосальних втрат. Але бригаду просто кинули там, одну її залишили в обороні Вугледара, не провели вчасно ротацію. І це теж питання до найвищого нашого командування, до генерала Сирського, до всього його штабу, команди. Чому так сталося? І я думаю, що якщо не зараз, то після завершення війни ці питання слід ставити, слід проводити і слідчі дії, чому так відбулося. Тому що на фінальному етапі оборона Вугледара виглядала, ну, м'яко кажучи, невдалою. Не було проведено вчасну ротацію, підсилення цього напрямку, ключового, важливого напрямку. Ну, зараз всі намагаються вдати, що нічого страшного не сталося. Про Вугледар добре написав вже згаданий нами Том Купер у його свіжому огляді. Є шматок тексту і роздумів про Вугледар, які я хотів би зачитати повністю, що називається «Без цензури». І завершити цим наш огляд. Щоб ви не сумнівалися, пише Купер, з українського боку нікому не спало на думку ввести у Вугледар хоча б один свіжий батальйон, провести якусь контратаку, наприклад, у північний фланг російського наступу на Вугледар з боку Причистівки, або допомогти витягти 72-гу бригаду. Навіщо це робити, коли у них закінчуються харчі, медичні засоби і пальне? І, здається, вони змушені залишити велику кількість поранених, які потребують евакуації. Але що робить український генштаб у всьому цьому хаосі? Замінює командира бригади на полковника Олександра Охрименка, зараз командир одного з її механізованих батальйонів. Мабуть, у кращих традиціях Збройних сил України у розпалі типові українські чвари. Наприклад, офіцери 72-ї бригади можуть скаржитися, що це офіцери в лапках, звичайно, пише, це якісь анонімні офіцери, так? Можуть скаржитися, що це Мар'яна Безугла неправильно повідомила про ротацію всієї бригади як про виведення. Зробила це публічно і таким чином дала росіянам зрозуміти, що ось він вдалий момент. Тоді, значить, російські військові розгорнули підкріплення і атакували. І тому зруйноване місто зараз за крок до падіння. Ну, вже фактично впав Вугледар. Панове, запитує Купер, на якій планеті ви жили тиждень-два тому? Даю орієнтир. Можна подумати, що ніхто, типу мене, не знав про намічену ротацію щонайменше із 20-22 серпня. Вибачте, точно не пригадую. Так, я не казав про це публічно, але якби я про це знав, то як думаєте, я б уберіг в лапках той план від російського ГРУ? І який дурень досі думає, що це перша російська атака під час запланованої ротації підрозділів Збройних сил України? Запитує риторично Том Купер. Таких атак було предостатньо. Ми можемо Черетини згадати, ми можемо згадати і інші напрямки, і той же Торецький напрямок, де за подібним сценарієм негативно події розвивалися. Вибачте, пише Купер, але ця маячня мені вже набридла. Це як кричати глухій людині, що в неї за спиною небезпека, а потім дивуватися, чому вона своєчасно не реагує. Загалом мені цікаво було почути, наскільки хтось прагне звалити усю провину на якусь там нардепку, скажімо так, і таким чином позбутися одного з найгучніших критиків системної некомпетентності українського генштабу. Бо я просто відмовляюся вірити, що якийсь професійний військовий серйозно намагається пояснити, що це Безугла нині несе відповідальність за системну некомпетентність і слабку внутрішню безпеку у вищих ланках Збройних сил України. А як щодо
того, що цієї катастрофи можна було б уникнути, якби Генштаб України просто виконував свою роботу. Наприклад, подбав про те, щоб вчасно вивести повністю виснажену 72-гу бригаду. Або написав цю кляту нову доктрину, щоб усіх офіцерів Збройних сил України готували відповідно до досвіду цієї війни, замість того, щоб далі базуватися на радянському досвіді Другої світової, якому більш ніж 70 років. Тоді і не було б проблем щоразу, коли відбувається ротація підрозділів. І нарешті, коли вже ми в лапках маємо все це обговорювати публічно місяцями знову і знову, бо інакше ніхто і ніколи не візьметься за реформування цього бардака, відомого як Генштаб України чи Збройні сили України. А потім люди дивуються, чому більшість бригад Збройних сил не можуть залучити достатньо добровольців. Я думаю, що ці слова цілком достатні, аби охарактеризувати ситуацію, яка відбулася біля Вугледара. І на інших ділянках фронту, на Покровському напрямку, зокрема, ми, думаю, повернемось до цієї теми ще неодноразово у наших оглядах. А наразі я дякую вам за увагу, за те, що додивились, дослухали до кінця. І побачимо завтра в новому огляді карти бойових дій.